Відтепер жінки самостійно вирішуватимуть, коли йти у декрет. Відповідне рішення підтримали у Верховній Раді. Раніше відпустка тривала 70 днів до пологів та 56 після. Нині ж, якщо жінка не має протипоказів, вона зможе працювати навіть на останніх термінах вагітності, а заощаджені дні декрету використати після народження дитини. Нагадаємо, загальна тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами становить 126 днів або ж 140 у разі народження двох і більше дітей та у разі ускладнення пологів.